227 шкіл Чернівецької області закриті на карантин. На вимушених канікулах діти через спалах грипу та ГРВІ. Уроки скасували, а олімпіади перенесли. Зокрема, у Чернівцях третій етап олімпіад із географії, інформаційних технологій та англійської мови відбудеться наприкінці лютого. Керівники команд районів, міст та ОТГ у день проведення конкурсів із навчальних предметів повинні пред'явити медичні довідки кожного із учасників. Оргкомітетом із проведення третього обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад прийнято рішення перенести три олімпіади на інші терміни. Тобто географія та інформаційні технології. Олімпіада відбудеться 21 лютого, англійська мова заплановано провести 23 лютого.